Про новий податок на нерухомість Тарас Присяжнюк вже знає. Він власник квартири у 90 квадратів. Зараз чоловік єдиний годувальник у сім'ї, дружина в декреті. Податок сплачувати не відмовляється, та все ж вважає його надуманим. Не тільки податки потрібно, да, потрібно продумувати щось інше, давати якісь можливості працювати. Да, будівництво – це одна з рушійних сил економіки. Да, тобто можливо, що люди зараз не будуть мати, тому що зарплати лишилися в гривнях, все індексують з підняттям валюти, там євро-долара. Податок сплачуватимуть за загальні квадрати, а не лише за житлові, як це було раніше. Неоподаткований ліміт для квартир становить 60 квадратів, а для будинків – 120. За кожен надлишковий метр на рік доведеться викласти до 2% від мінімальної зарплати. Це 24 гривні 36 копійок. Людина має загальну площу житла 100 квадратних метрів. Житло – це у вигляді квартири. Так? Податкова служба автоматично на 60 квадратних метрів надає пільгу, 40 квадратних метрів буде оподатковуватись, це буде 24 гривні 36 копійок за квадратний метр. Тобто це буде сума, яка буде до сплати. Нами буде до 1 липня 2016 року сформований та надіслані повідомлення рішення кожному громадянину такому платнику, який він, а податок він повинен буде заплатити протягом 60 днів після отримання повідомлення рішення. Забудовників новий податок не злякав, і зменшувати площу новобудів вони наміру не мають. Переважно однокімнатні квартири завжди були до цієї площі 40-42 квадратних метри. Двокімнатні – це в районі 67-72. Це невелике перевищення, 10-12 квадратних метрів перевищення. І ті люди, які мають можливість купити квартиру, вони мають і будуть можливість заплатити цей податок. А трьохкімнатні – немає сенсу, тому що вони більше 90 квадратних метрів. Водночас будівельники говорять, пільговий ліміт квадратів для власників квартир логічно було б збільшити. У нас переважно в місті Вінниці будувалося житло в 70-80-х роках. І трьохкімнатні квартири становлять площу в середньому 62-63 квадратних метра. А враховуючи те, що там були балкони і зараз люди їх засклили, то площа збільшилась на 3-4 квадратних метри. Тобто вона становить зараз 66-67 квадратних метрів. Можливість регулювати це питання законодавці залишили за органами самоврядування, так як податок повністю залишається у місцевих бюджетах. Міська, сільська, селищна рада має право або зовсім не встановити такий податок на своїй території, або встановити його у розмірах, які до 2%. Зі слів податківців, фізичним особам поки хвилюватись нічого. Вони почнуть відраховувати за нерухомість у 2016-му, а от юридичні – вже в цьому році.